приходом весни починається період особливої активності кліщів. Тому, відпочиваючи на природі, треба бути особливо пильним, пам'ятати про свою безпеку та усвідомлювати можливі наслідки недбалості. Найбільше проявляється цей кліщовий енцефаліт у період весняно-літній, літньо-осінній, якраз цей, що коли вони найбільше розповсюджуються, найбільше розмножуються. І тоді вони можуть проявлятися більш таким легким протіканням, як просте інфекційне вірусне захворювання, а в деяких випадках воно може бути більш важкіше з проявом менінгіту, а в деяких навіть випадках, що може бути дуже важкий період, коли йде вже ураження нервової системи, коли проявляються епілептичними нападами, парезами, руховими розладами, тобто ознаками менінгіту, енцефаліту. В деяких випадках воно може приводити до інвалідизації, навіть до смерті. В цей період активно розростається рослинність, яка є сприятливим середовищем для існування та розмноження небезпечних паразитів. Враховується, що наша теж Закарпатська область, вона є ендемічна для кліщового енцефаліту, тобто це є ліса, поля, і найбільша кількість їх вона там. Існують профілактичні заходи проти ураження тіла кліщами, про які також розповіла лікарка. Профілактика від кліща – це є щільний одяг, найкраще з довгими рукавами, білого кольору, щоб ми бачили, якщо він повзає по тілу. Кожні дві години ми потрібно оглядати, особливо волосяний покрів. Треба використовувати різні репеленти і періодично оприскуватися і дивитися. Якщо навіть з нами йдуть тваринки, то й тваринок треба оглядати. Вдома вже, коли треба цей одяг повністю знімати, переодягатися. При виявленні кліща на тілі можна позбутися його власноруч, у домашніх умовах. Але при цьому треба чітко дотримуватися правил, щоб уникнути ускладнень у подальшому. Значить, кліщ ми вибираємо пінцетом або такою ниткою, як за шморгом, за хоботок, під шкірою відтягувати так добре. І крім того, нічим не змазувати перед тим, коли ми його відтягнули. Дивимося, чи там щось залишилося. Тоді треба, якщо щось залишається, то хоботок, тоді стерильною іголкою треба витягнути то і обробити 3% йодом, або одеколоном, або спиртом після того. Якщо ми не можемо це витягнути, то треба звертатися в лікарню, в травмпункт, там вже спеціалісти витягнуть. Необхідно усвідомлювати, наскільки серйозна потенційна загроза від укусу кліща, адже наслідки від їх контакту з людиною можуть бути дуже серйозні. Укус кліща викликає найважче – це кліщовий енцефаліт, котрий може проявлятися простою, банальною вірусною інфекційним захворюванням, який протягом іде 5-7 днів і проходить безслідно. Якщо ні, то вже проявляється як менінгіт та запалення оболонок головного мозку, а далі може бути прояв як енцефаліту, коли вже вражується сама тканина головного мозку. Ну, тоді воно проявляється високою температурою, болями в м'язах, найбільше то є шия, плечі, дуже рідко вони ноги, і воно проявляється потім перезами верхніх кінцівок, потім може бути як звисаюча голова, і можуть бути епілептичні напади. Після укусу кліща бажано звернутися до лікаря для дієвого лікування та запобігання ускладнень. Імуноглобулін, котрий є вироблений якраз проти укусу кліща, він є специфічний. Ми використовуємо ще різні дезінтикаційні засоби, щоб лікувати. Ектопотенетична є така терапія. Ну, збивати температуру, багато пиття, противосудомні препарати, якщо таке почалося. Важливо слідкувати за своїм здоров'ям та запобігати можливим хворобам. Якщо ми йдемо в ліс або лісопосадки, або в поля, ми повинні берегти себе і наших дітей, і тварин, щоб уберегтися від укусу кліща і його наслідків, як кліщового енцефаліту.